Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Попередження про небезпечні метеорологічні явища. По території Львівської області 11 жовтня місцями пориви південного вітру 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Також надзвичайники повідомляють про загрозу заморозків на території Львівської області до мінус 3 градуси за Цельсієм у ніч з 12 на 13 жовтня. Другий рівень небезпеки – помаранчевий. Збільшився мінімальний розмір допомоги по безробіттю. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю зріс від 2500 гривень до 3600 гривень для деяких категорій населення. Це рішення зафіксовано постановою правління Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Нові правила вже діють з 1 жовтня. Нововведення стосується людей, які не мали 7 місяців страхового стажу протягом року до набуття статусу безробітного та отримували до підвищення 1500 гривень. Людей, які працювали не менше 7 місяців перед настанням безробіття та отримували до підвищення 2500 гривень. Внутрішньо переміщених осіб, які не мають документів про страховий стаж та отримували до підвищення 2500 гривень. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю залишився незмінним – 1500 гривень. Таку допомогу отримує молодь до 35 років, яка не має страхового стажу, а також особи, звільнені за окремими статтями трудового законодавства, систематичне невиконання обов'язків без поважних причин, прогул, крадіжки за місцем роботи. Під час дії воєнного стану тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 90 календарних днів, а особам передпенсійного віку – не більше 360 календарних днів. Відновлюється компенсація витрат на тимчасове розміщення перебування внутрішньо переміщених осіб. На виконання порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення перебування внутрішньо переміщених осіб, затвердженого постановою Кабінету міністрів України, було запроваджено проєкт «Прихисток». Завдяки спільним зусиллям Офісу президента і Мінреінтеграції повідомлено про розширення допомоги для проєкту «Прихисток», що дає можливість продовжити фінансування проєкту та забезпечити виплати компенсації за вересень-грудень 2024 року. Просимо до 31 жовтня надати заяви на компенсацію за вересень у кабінет 204 на площі Ринок 20 у місті Броди. Кримінальна відповідальність за незаконну рубку лісу регламентується статтею 246 Кримінального кодексу України, а саме незаконна порубка дерев або чагарників у лісах, захисних та інших лісових насадженнях, перевезення, зберігання, збут незаконно зрубаних дерев або чагарників, що заподіяли істотну шкоду, карається штрафом від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом терміном до 6 місяців чи обмеженням волі терміном до 3 років, а також може бути позбавлення волі на той самий термін. На Бущині конфісковано землю громадянки Російської Федерації. Золочівська окружна прокуратура забезпечила реальне виконання рішення суду, конфісковано 3 земельні ділянки, які перебували у власності іноземця. Мова йде про землі сільськогосподарського призначення загальною площею понад 2 гектари. Останні розташовані на території Красненської територіальної громади. Встановлено, що громадянка Російської Федерації отримала у спадок вище вказані земельні ділянки. Після набуття права власності вона передала їх в оренду місцевому підприємцю, за що отримувала плату. Оскільки право власності громадян Російської Федерації на нерухомість на території України суперечить вимогам законодавства, Золочівська окружна прокуратура звернулася до суду. Суд задоволив позов прокурорів. Земельні ділянки були повернуті у державну власність. Відповідні відомості внесено у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!